Ми відповідаємо за тих, кого приручили. Антуан де Сент-Екзюпері. Партнер показу – мережа зоомагазинів нашим друзям. Найкраща передача про котиків і собачок «Дай лапу», я і ведучий Олег Поліщук, радий вас всіх бачити. І розпочнемо ми нашу сьогоднішню передачу зі слів, що людина буває сумною і злою лиш тільки в тому випадку, якщо у неї немає ні котика і ні собачку. Бо саме ці створіння дані нам творцем для того, щоб ми з вами не сумували, і життя наше було добріше. Сьогодні у нас свято. Сьогодні у нас всі головні герої, бо ми сьогодні знову з вами маємо можливість відвідати виставку собак, яка відбувається у нас в Рівному. Я маю надію на те, що ми зустрінемось з нашими старими друзями і познайомимося з новими. Так що будьте з нами, і ви все побачите. Мене звуть Олег. Світлана. Світлана. Мімі. Собачка Мімі. Мімі. Ще раз, як називається порода? Мексиканська голая ксола іц куінклі. Ну, сложно, так. Да, давайте мексиканська голая просто. І взагалі в Україні є ще? Так, крім... так, є. Трошки є, так? Да? Да. Достатньо є вже. І в стандарті, і маленькі. Тобто вони ще різних розмірів так, бувають, так? Так, трьох розмірів. Стандартний, мініатюра і медіум. Зразу запитання, до чого повинна бути людина готова, якщо заводить собі представника цієї саме породи? Ну, дуже така вона цікава порода, от в тому плані, що вона самостійно приймає рішення. Ага. Да, ну, з інтелектом таким достатньо високим, скажімо так. Треба заслужити в неї, так зрозумів, довіру, авторитет. Да, да. Вона дуже, дуже прив'язана до власника. А я зверну увагу, що вона у вас в діти. От, вроді би так і не холодно, чи це не мерзлячки? Ні, не мерзлячки, ні, абсолютно. Не мерзлячки, це я зараз одягла. А так ми зимою, слушайте, мінус ну, 10 спокійно ходили. Ну, где-то минут 40 нормально вона витримує. Тобто вони достатньо з крепким імунітетом, ну, так як примітивна порода, да? Угу. Люди туди не вмішувалися, поэтому... Конкуренты є у вас тут? Завтра, да, завтра буде. Мальчик буде. Завтра буде, да? Да, да. Тоже сегодня мы... ваш киевлянин? Чи... Да, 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 да. Розумію. Ну що, ми бажаємо вам... Спасибо большое. Як мінімум, ну я так, друге місце, як мінімум. Спасибо большое. Да, ну бажаємо перше місце, красавица у вас. Спасибо большое, дуже приятно. Да, будемо надіятися, що... Да, я сама когда-то, ви знаєте, увидела ее и все. Знайомте, хто це у нас? Звати Буря. Такий самий да, темперамент. Голландська овчарка Хердер. Це зараз популярні собаки, як і в структурах в Європі. Ага. У нас тільки починають в Україні з ними працювати, силовики. Так, і вони чудові компаньйони, зарекомендувалися. А яка різниця між бельгійською, голландською? Чим вони? Я бачу, вони теж окрас десь щось подібне, чи ні? Так, це малінуа, вони бельгійська овчарка. Вони так використовувались при тому, як виводили голландську овчарку, тобто взяли місцеву голландську овчарку, і собаку разом? І пов'язали да, малінуа, якщо дуже просто. Да. Ну і далі селекція і відбір. Розкажіть два слова, хто ви, звідки? Да, да.
Ми з Києва приїхали погостити. Да, у вас. Понятно. Показати свого красавця. Да. Це собака моєго розведення. Как це ваш, у вас свій питомник? Да. Ага, зрозуміло. Який його вік? Йому 2 роки, він ще молодий, він в розвитті. І... Будет больше, объемнее. Ще буде, да? Он возмужает. Сейчас он как подросток, а он возмужает. Это вот подросток, ничего себе. Да. А вы, наверное, він тут за родень, у него нема конкуренции, да, чи є ще хтось? Вроде да, один. Их на самом деле стало мало как-то, они, не знаю, уменьшилось поголовье. Да? Да. А с чем повязано, не знаю? Я думаю, что просто большая собака, чисто из-за этого, да. Да. Ну, они не тяжелые в развитии, в воспитании, в уходе. Ну, просто как бы время, наверное, такое, карантин, и тяжело просто, да. Маленькие собачки больше пользуются спросом, чем большие. Ты меня так нервуешь, зараз подкряпаю, да? Сейчас нервничаю, да. Во-первых, стадион, он сейчас только-только начал выставляться, как бы, и для него это еще такой, как бы, стресс. Ага, это первая у него выставка, чи уже не была? Первая выставка, но долго сидели дома, поэтому... Ну, да. Поэтому сейчас он немножко нервничает, плюс дорога. З Києва їхати теж не близько, це теж як би собаки тяжко, ну, стресують. А як він ставиться до інших от собачок? Абсолютно нормально. Абсолютно, да, да? Він да, не, да. Не, агресії не проявляє? Ні, може, бачите, ми в номері з маленьким щенком живемо. І він нормально собі? Ну, в принципі, щенки вони так. Ну, він теж такий, чуть-чуть на півгода младший, якби, ну, просто, що він маленький, між ножок все время якби ниряє, він просто так переступає акуратненько і все. А собачка, напевно, недовго живе, я так думаю. Вона чим більше розміри собачки... Ну, це від розмірів собаки залежить. Ну, да. Ну, ви знаєте, рубек собак, він, в принципі, сократився, тому що навіть зараз і німецькі овчарки, які жили раніше по 14-15 років, живуть 8, 9, 10. Максимально. Наверное, це все-таки екологія теж дає о себе знати, да. Тому що, якби... Серце в нагрузку, то, что мы, чем мы дышим, то, что мы едим, ну, как бы все это... До речи, чем вы годуете? Сейчас малышей на корме, потому что он сбалансированный, он питательный, и не нужно там выдумывать какой-то велосипед. А чем старше собака, вот уже после 2 лет, это натуралка, мясо, рис с овощами, да. Ну, в основном это мясо, конечно. Я вам дуже вдячна. Хлопчик чи дівчинка? Хлопчик. Хлопчик, понятно. І як він реагує на інших собак? Ну, нормально. Нормально, так? Да? У нас живуть, у нас розплідник по пекінесам. Ага. У нас живуть і пекінеси, і азіати в нас. Всі разом, так? Да? Да. Да. Цей хлопчик привезений. Звідки він? Він з Москви. З Москви приїхав. Ага. Да. І це він такий повинен бути волохатий. Можна подивитися? Да, да, конечно. Ти такий повинен бути красивий, волохатий. Да, да, ти мій такий хвостичок. Дідько. Не знаєш, вони чимось так от на шицу подібні. Це він зараз ще в роздягнутому вигляді. Він ще не набрав повністю шерсть, яка на ньому. Ага. Служить хазяїну, це ні. Тобто цю, якщо вичитуєш, вона зразу заступається, такого, питається так щипнути. От іменно щипнути. Вони люблять щипати передніми зубами. То вона питається цю щипнути, що типу ай-яй-яй, коли я на неї сварюся. Ага, а вони люблять чесатися? Чесатися. Ну, розчесують, коли ви вичесуєте. Звісно, ні. Ні, абсолютно не любить. Оце вмитися, це вона запригує в ванну, вона знає, що будуть митися, але тільки будь-який момент вона зразу гоп випрыгнула і побігла. І все. І от надоїла і пішла. Так. Да. Ну, вона привчена, тобто спеціальні є розмягчителі шерсті, щоб м'яко це все було, то вона вже привикла. Ну, все одно не дуже любить. Вона любить, коли вона і ніхто не чіпає.
От ця теж як, ну оця мені подобається порода тим, що вони що хазяїн буде робити, то вона буде терпіти. Оце я, до речі, хочу порадити всім, хто хоче завести і собаку, і не любить, і не дружиться з спортом. От шарки найкращі. Ну так, вони вдома дуже ліниві. От на вулиці, да, вони люблять побігати, да. Все їм цікаво. Будуть гуляти рівно стільки, скільки з ними буде так, гуляти так. Господи. А вдома їх не видно, не да. Чути. Тобто вони собі лягли і все. Дуже люблять на дивані спати. Я вам красно дякую. Будь гарні ласка. Собачки у вас. Дякую. Бажаємо вам успіху. Ви приїхали до нас? Острог. З Острога? Місцеві. Це ого, нічого собі. І це у нас так? В Острозі є така колі, бо я, да. Чесно кажучи, ми самі перші. З рік чи два роки назад з Білорусі бачив цю породу. І це бачите і у вас. Так. Ви одна, мабуть, да, в нас? Ну, цього року ще в нас є скаляшок. Тільки вони трошечки молодші. Ми в інтермедіа вже виступали, нам 18 місяців. А вони трошки молодші, то вони в юніорах. Боже, це сам, одна з самих добрих собак, наскільки я знаю. Да, дуже. Дуже вони добрі, дуже добрі. Багато хто боїться, кажуть, вона не вкусить. Кажу, ну хіба що до смерті залиже. Лануся, Лана, до мене. Це в неї вже медаль сьогодні вона отримала? Умничка, молодець. Це вже сьогодні вона отримала? Так, ми сьогодні вже отримали. Як завжди радий вас бачити раз у рік. Чомусь так виходить, що ми зустрічаємося тільки раз у рік, але по гарному поводу завжди. Традиційно національна виставка рангу ЦАТ «Скарби Суренжу». Сьогодні і завтра у нас представлена фактично вся Україна. Вся Україна. Є Миколаїв, є Харків, є Дніпр, є Одеса, є Херсон. Ну і західний регіон, звичайно, центральний західний регіон, і навіть зі сходу є собаки. Давно не було виставок, і люди дійсно скучили за виставками. В зв'язку з карантином багато виставок в першій половині, в першому кварталі перенеслись на більш пізні терміни, тому що була червона зона в багатьох містах і багатьох регіонах. Другий момент, не дивлячись на те, що сьогодні і завтра відбуваються виставки в інших містах України, все ж у нас дуже велика кількість собак, тому що наші виставки люблять. Вони вже стали достатньо популярними, подобається людям, подобається організація, подобається те, що ми робимо, якість проведення наших виставок, і тому нас вибирають, це дуже приємно. Дефіцитна собака зараз? Ні, це не є дефіцитна собака, просто людям, мабуть, важко їх утримувати. Тому їх мало в нас в Україні. Їх більше в Європі, де люди собі можуть більше дозволити утримувати таких собак. Ну я наскільки чув, що незважаючи на свої розміри, вони не так багато їдять. Звичайно. Ну вони їдять, як звичайна собака. Така собака їсть більше в період свого росту і розвитку. Тобто це коли росте. Коли росте, так. І потрібно більше вітамінів, більше натурального харчування, такого більш збалансованого. Можливо, комусь краще це робити сухим кормом, збалансованим, якщо людина новачок, якщо не розуміє. Якщо людина вже більш має досвід, ну тоді вона може, звичайно, сама балансувати вітаміни, але це треба на все зважати. Відповідно, таким чудом. А коли вже собака досягає певного розвитку, коли вона вже стала, внормувалася, є дорослою, то їй тоді не потрібно так багато харчуватися. Цезарка. Він вже виріс, вже все це? Так, він вже виріс, він вже має цуциків.
Вже має цуциків так, вдало. Так, він вже батько. Це вже батько. Він інтерчемпіон, чемпіон України, чемпіон багатьох країн Європи. І по Європі ви їздите з ним теж? Так, так. І це собака, власне, українського розведення. Він не купний, він українського розведення. А ви звідки? Ми зі Львова. Зі Львова. О, у нас у Львові, до речі, дуже багато цікавих собак є у вас там. Так, він зі Львова, це питомник Carpathian Saints. Вже більше 8 років займаємося з сенбернарами, в нас їх більше 15. Більше 15? Так. Як ви мені? Різне поголів'я, і свої, і є купні собаки, от теж малюк, але він короткошерстний. Це довгошерстний сенбернар, а є ще короткошерстні сенбернари. Ага. Так. У вас, напевно, ніколи не буває поганого настрою? Не буває. Бо нема вас... коли бути поганому настрою. Завжди такі красені є. То прийшов, якщо щось погано на душі, погладив. Так, звичайно. Вони дуже заспокоюють, вони дуже дружелюбні. В принципі, між собою дуже дружать, колігують. Нема такого, щоб вони один одного ображали. Але, звичайно, треба розуміти, що якщо два кобеля на території, то, ну, понятно, да. То потрібно... якось... А як з котиками? От мене... У нас котик – це взагалі окрема історія, тому що в нас котик прийшов жити в питомник скоріше, ніж собаки, мабуть. І котик нянчить все поголів'я цуциків. На Фейсбуці є ролики, коли наша Іриска бавить всіх цуциків. Оцих і саме? Так, саме цих. Від одного дня до дорослого віку вони взагалі не кидаються, вони дуже колігують із котиками, і з іншими собаками. Ну, якщо інша собака не проявляє агресії. Так. Дітей вони також дуже люблять. Ну, але, звичайно, якщо їм не будуть цвяхи запихати кудись, то так. Ну що, я вам дуже красно дякую. Будь ласка, нам у вас взаємно. Прекрасна собака, просто прекрасна. І видно, що вас дуже любить. Спасибі. Все. Ну що, підходить до завершення наше сьогоднішнє дійство під назвою «Виставка собак». Обцілований, обнюханий. Куча приємних емоцій. Повірте, побачили стільки порід собак, про яких я навіть не міг уявити. Зустрінемось з вами, як мінімум, я так це впевнений в тому, рівно за тиждень. Тому бажаю вам щастя, здоров'я, щоб у вас все було і вам за це нічого не було. Партнер показу – мережа зоомагазинів нашим друзям.